білі люди, жорстокі люди, чорна шкіра і мріжа в око. Вони мурують для чорних споруди і готують для чорного там мороку, влаштують чорному підлу підставу, шиють чорному робу на виріст і не відпускають ні під заставу, ні під підписку про невиїзд. Тримають чорного, як лева у ямі, ламають ребра з усієї злості і позбавляють навіть в уяві свободи зібрань і свободи совісті. І чорний йде на команду пастушу з кулаками в кишенях роби і волочить свою чорношкіру душу ринками Азії та Європи. А вночі з усією своєю бідою, зі співом тягучим і сміхом, навмисним чорним мовчанем під водою лежать, зливаючися із киснем. Що нас гнало з наших кордонів це мерзле світло? Що і для чого? Хто нас завів до цих коридорів, тихо питає чорного чорний. Навіщо нас споряджали в дорогу і вирощували мігрантські мрії наші жінки, що забули тривогу, легкі від голоду та малярії? Чи не легше було залишатись удома і помирати на власних пляжах, де кожна дюна чимось відома? І кожна хвиля щось та й важить. Знаєш, ми з тобою не перші, хто рвався на північ хурами і човнами, в темних ранах і рваній одежі, відповідає чорному чорний. Всі ми йшли за піском і травою, за сонцем, що рухалося, як медуза, де небо так низько висить над тобою, аж в ньому іноді видно Ісуса. Всі ми знаходимося в цих лищатах і додому вертаючись, хіба що на ніч горбатимося, як раби у Штатах, на ліберальну білу наволоч. Тому що білі забули сором. Якщо вже потрапив до їх павутини, клали вони з великим прибором на всій конвенції з прав людини. Їх не хвилюють наші втрати. Вони звикли тримати нас в чорному тілі, але пророки були, сомалійські пірати, за це їх і розпинали білі. І матір Божа в зимових гетрах, курячи люльку, гріючи нерви, палила багаття на площах гетто, розігріваючи дешеві консерви. І нехай позбавляють нас нашого простору і вогнем заливають наші повстання. Це для нас із тобою чорні апостоли редагували свої послання. Машини їхні давно несправні, і промови їхні хитрі й противні. Ріки на півночі течуть насправді так само впевнено, як і ріки на півдні. Головне тривай при собі свою віру, свою любов і свою упертість. Спаситель, він не зважає на шкіру, він зважає на солідарність і чесність. Спаситель дбає про коріння і листя, Спаситель рухає черди і хмари, щоб ми з тобою не загубилися, міняючи гостели і вуличні бари. Він спиняє смарагдову кров у венах і врівноважує всі виробничі тарифи, і тютюн йому залягає в легенях і росте собі мов коралові рифи. І все є так, як повинно бути, все трапляється і все буває, і серце його в нас щоранку будить, підтримує, змучує, убиває.